стартував спільний благодійний освітній проєкт «ПРОДАТА» від благодійного фонду «Об'єднання світових культур» та дата-центру «Парковий», який має на меті ознайомити майбутніх спеціалістів у сфері інформаційних технологій з діяльністю дата-центру шляхом проведення екскурсій та надання їм практичних порад щодо майбутньої професії. Що таке дата-центр? Це центр обробки даних, де клієнт, який у нас розміщує, можна розмістити своє обладнання, не хвилюючись про те, як буде відбуватися живлення його і охолодження. Тобто дата-центр гарантує для клієнта завжди живлення в будь-яких умовах і відповідні кліматичні умови для обладнання. Тож для клієнта це просто мова йде про зняття або шафи, або цілком, в залежності від кількості обладнання цілого залу, і його обслуговування. 16 квітня до дата-центру «Парковий» завітали учні Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який є провідним загальноосвітнім закладом освіти України з профільного вивчення математики, інформатики, фізики, астрономії, хімії та біології. Ліцеїсти зазирнули за лаштунки та побачили роботу зсередини одного з найбільших та найтехнологічніших комерційних дата-центрів України – дата-центру «Парковий». Хмарні технології, екрановані кімнати, цілодобовий захист і забезпечення безперервної роботи обладнання і ресурсів, швидкісні канали зв'язку з високим рівнем доступності інформації, сертифікати надійності та атестати відповідності комплексної системи захисту інформації, дизель-генераторні установки потужністю 3200 кінських сил кожен та ще багато цікавинок зі світу технологій та сфери зберігання даних. Це те, з чим учні ознайомилися та побачили на власні очі під час екскурсії. Представники фізико-математичного ліцею відзначили, що все побачене у дата-центрі – це наочне втілення тих знань, що діти здобувають, навчаючись у закладі. Подібні екскурсії не тільки викликають захват від того, чого досягла вже сучасна наука, а й дають розуміння, що й в Україні є цікаві сучасні місця роботи для майбутніх програмістів та інженерів. Добрий день. Я сьогодні побував на екскурсії даного дата-центру «Парковий». Ми побували в різних залах. Яким ти себе бачиш? Інженер-конструктор. Інженер-конструктор. Більшу частину з цим можна пов'язати також. Ну, загалом це сподобалось. Здивувався з рівня безпеки. Ну, я просто ще не був в таких місцях, де зосереджувалися на безпеці, на ті всі стандарти з вагою, щоб нічого не посухло, не знаю, нічого не дізналися. Себе я бачу, я хочу пов'язати своє життя з IT, але не як якогось працівника. Я більше хочу керувати людьми, влаштовувати якісь процеси. Дякуємо дата-центру «Парковий» за вагомий внесок в реалізацію благодійних освітніх ініціатив та навчання наступного покоління українських спеціалістів.